Доброго дня, шановні колеги. Перш за все, ми ще не бачилися в новому році, тому з Новим роком. І я щиро вітаю всіх присутніх на нашій традиційній зустрічі за результатами засідання правління Національного банку з монетарної політики. Довожу до вашого відома, що правління Національного банку продовжує дотримуватися стриманої монетарної політики. Ми вирішили зберегти облікову ставку на рівні 22% річних. Рішення правління відповідає основній цілі Національного банку з досягнення і підтримки цінової стабільності в державі. Такий підхід дозволить пом'якшити ризики для цінової стабільності в нашій країні. Вони посилюються у зв'язку з турбулентністю на світових фінансових і товарних ринках. Це допоможе нам досягнути цілі за зниження інфляції до 12% на кінець цього року та 8% на кінець наступного року. Минулого року інфляційна динаміка відповідала прогнозу Національного банку. В перші 4 місяці ціни стрімко зростали внаслідок девальвації обмінного курсу гривні і підвищення адміністративно регульованих цін. Але в другій половині року уповільнилась споживча інфляція, і оце набуло стійкого характеру. Тому що за останні місяці споживча інфляція зросла менш ніж на 2% річних. За результатами року інфляція знизилась до 43,3% з понад 60%, які ми спостерігали у квітні місяці. Продовжувала спадати і базова інфляція до 34,7% за рік. Послаблення інфляційного тиску в останні місяці відбувається завдяки низькому внутрішньому попиту, стриманої монетарної політиці Національного банку та стабілізації інфляційних очікувань. Національний банк зберіг незмінним прогноз споживчої інфляції 12% на кінець поточного року і 8% на кінець 2017 року. Такі прогнози збігаються з цілями Національного банку щодо інфляції у середньостроковій перспективі. Подальшому зниженню інфляції у поточному році сприятимуть фундаментальні чинники, які діяли і минулого року. Насамперед, це слабкий сукупний попит. Національний банк переглянув прогноз зростання української економіки в цьому році. Очікується, що зростання реального ВВП цього року становить 1,1%. Оскільки українська економіка є малою та відкритою, її розвиток обумовлюється ситуацією у глобальній економіці. Перспективи зростання світової економіки погіршуються. Значну частину доходів багатьох країн, що розвиваються, забезпечує експорт сировинних товарів. На жаль, Україна не виняток. Вітчизняній економіці ще належить пройти шлях структурної перебудови, що зробить її менш вразливою до зовнішніх шоків. Але на сьогодні ми маємо пряму залежність між економічним зростанням нашої країни пов'язаною з глобальними сировинними ринками. За нашими припущеннями, у найближчі 2 роки ціни на світових сировинних ринках будуть утримуватися на низькому рівні через відносно слабкий попит та наявні дисбаланси між попитом і пропозицією. Очікується, що пропозиція на ринку нафти буде залишатися надмірною через конкуренцію між странами-постачальниками. Зокрема, Саудівська Аравія не знижуватиме видобуток нафти, а Іран, який повернувся на ринок, ймовірно, буде нарощувати видобуток. Це буде відбуватися на фоні зняття ембарго на експорт нафти США та накопичення США рекордних запасів нафти. Водночас уповільнюється зростання економіки Китаю, який намагається змінити модель економічного розвитку, та інших країн, ринки яких розвиваються, призведе до звуження світового попиту на ринку нафти. Як наслідок, ми не очікуємо на зростання цін на енергоносії, зокрема нафту і природний газ у поточному році. Це, з одного боку, вигідно для України, яка імпортує енергоресурси. З іншого боку, з цінами на нафту паралельно знижуються і ціни
ціни на сталь та продовольство, яке забезпечує левову частку валютних надходжень в Україну. Додатковими чинниками виступає обмеження на експорт продукції до Російської Федерації та транзит вітчизняних товарів російською територією для третіх стран Азії. Окрім стриманого попиту, підтримувати тренд на уповільнення інфляції буде подальше зниження інфляційних очікувань, а також скасування додаткового імпортного збору та низькі світові ціни на енергоресурси та продовольство. Досягнення Національним банком його цілі щодо інфляції сприятиме відсутність фіскального домінування. Цього року НАК «Нафтогаз» не буде потребувати підтримки з нашого боку. І це перший рік, коли дефіцит НАК «Нафтогазу» буде дорівнювати нулю. Потреби фонду гарантування вкладів фізичних осіб у фінансуванні будуть незначними, оскільки основний етап очищення банківської системи залишився позаду. Більш того, ми очікуємо, що фонд буде задовольняти ці потреби власними силами, зокрема за рахунок продажу майна ліквідованих банків. Два державних банка – Ощад та Укрексім – потребують докапіталізацію 15 мільярдів гривень цього року, але збільшення капіталу буде здійснюватися довгостроковими державними цінними паперами, які Національний банк не планує монетизувати. Чому за таких очікувань ми третій раз поспіль зберігаємо облікову ставку на рівні 22%? Навіть за наявності чинників, які сприяють уповільненню інфляції, Національний банк усвідомлює, що в короткостроковій перспективі існують зовнішні фактори, які знаходяться поза контролем монетарної політики Національного банку. Вони можуть тиснути на платіжний баланс, валютний ринок і, відповідно, на ціни. Можу вам сказати, що наш current account, наш аккаунт поточних операцій у 2015 році був збалансований, і навіть такий дуже маленький дефіцит 0,2%, ну це так, як таке стандартне коливання навіть. Наш поточний рахунок був збалансований, і це було прогнозовано Національним банком. Як ви пам'ятаєте, Національний банк не раз наголошував, що в 2015 році ми прогнозуємо збалансований рахунок поточних операцій. Так воно і вийшло. Але Національний банк вже збільшив прогноз дефіциту поточного рахунку платіжного балансу на цей рік. У поточному році цей показник становитиме 2,5 мільярда доларів США або 3% нашого ВВП. Тому, як ви бачите, останнього року наш прогноз, щоб рахунок операцій поточно був збалансований, цього року це дефіцит на рівні 3% від нашого ВВП. У випадку реалізації низьких ризиків цей дефіцит може бути навіть вищим, що несприятливо відобразиться на інфляційній динаміці, на жаль. До цих ризиків належить, по-перше, подальше падіння цін на товари українського експорту. По-друге, поглиблення девальвації валют країн торговельних партнерів України. Що це означає для монетарної політики Національного банку? Реалізація окреслених ризиків загрожує досягненню Національним банком цілі зі зниження інфляції до 12% у цьому році. Тому ми ухвалили рішення зберегти поточні монетарні умови. У подальшому, за умови зниження інфляційних ризиків, насамперед у разі стабілізації світових товарних ринків та отримання чергових траншів офіційного фінансування, Національний банк відновить поступове пом'якшення монетарної політики. Водночас, у випадку реалізації окреслених ризиків, Національний банк буде змушений залишати монетарну політику стриманою на більш тривалий період для досягнення своїх інфляційних цілей. Тому ще раз хочу підкреслити, Національний банк почав так зване інфляційне таргетування. Наша ціль по інфляції цього року – досягнути 12%. Наш прогноз на сьогодні становить, що ми досягнемо 12%. І Національний банк буде намагатися зробити все можливе для досягнення цієї цілі. Але ризики підвищуються. Про це я зараз вам доповідала. Вважаю за доцільне сьогодні, мабуть, як ви,
виняток, тому що такий неспокійний в нас ринок, вважає за доцільне детальніше зупинитися на волатильності, яка спостерігалася на валютному ринку. Можу вам сказати, що коли я перебувала у Давосі, я дала інтерв'ю 4 провідним телевізійним каналам. На жаль, сьогодні це не дуже нова інформація, тому що те, що я скажу сьогодні, я сказала ще тиждень тому у Давосі для провідних каналів, але, на жаль, цього не було. Були лише декілька фактів було наведене, тому сьогодні я хочу, може, слово у слово повторити то, про що я доповідала ще в Давосі. Перш за все, я хочу зосередитися на нашому валютному ринку, тому що я вважаю, що буде багато запитань від вас, тому, мабуть, я зараз вам про це буду розповідати. Перш за все, можу вам сказати, що ситуація на валютному ринку більш-менш стабільна. Валютний курс на сьогодні, зараз, знаходиться на рівні 25,2 гривень за долари. Це вже третій день поспіль Національний банк не виходить з інтервенціями на міжбанківський ринок. Ринок сам знаходить баланс між попитом і пропозиції на рівні 24,80-25,20. Оце такий рівень, на якому останні три дні без всякої участі Національного банку українські банки торгують валютами. Як ви знаєте, ми це неодноразово повторювали, що на ринок впливають як одномоментні фактори, так і фундаментальні фактори. Тому хочу перш за все відзначити одномоментні фактори. Як Національний банк не раз наголошував, волатильність або, як це, надмірні коливання курсу національної валюти були наслідки дисбалансів у попиті і пропозиції валюти, пов'язані з дуже великою кількістю новорічних свят. Тому що, як ви знаєте, наша країна не працювала до 11 січня. А ще 16 і 18 січня в нас не співпадали наші святкові і робочі дні з Америкою, тому що 16 січня це була субота, а в Америці це вихідний день, а 18 в Америці був праздник, а в нас був робочий день. Тому це такі одномоментні, такі ситуативні дисбаланси, які спостерігалися. Що Національний банк робив для того, щоб ці дисбаланси нівелювати? Національний банк виходив з пропозицією і проводив інтервенції, як ви бачили, на міжбанківському валютному ринку. Таких інтервенцій спочатку, з недавнього часу було зроблено 6, і на суму, яку Національний банк продав на цих інтервенціях, це 137 мільйонів доларів. Для чого ми це зробили? Щоб згладити надмірні коливання курсу. Тому ще раз повторюю, це в нас одномоментні фактори, і ніколи не треба їх тлумачити якось інакше. А в нас є головні фактори, це фундаментальні фактори. Тому зупинимося на фундаментальних факторах. Насамперед, і це вже було зараз у моїй промові, це погіршення зовнішньої кон'юнктури, зниження цін на світових сировинних ринках, цикл підвищення відсоткової ставки США, девальвації валют країн торговельних партнерів, закриття Росії для українських експортерів, зазначені ризики реально відобразилися на показниках нашого платіжного балансу і, відповідно, на курсі гривні. Можу вам сказати, що зараз це перший раз, коли ми дали наш прогноз платіжного балансу на цей рік і прогноз по нашому рахунку поточних операцій. Да? На жаль, за збалансованого рахунку поточних операцій минулого року ми виходимо з вами в дефіцитний поточний рахунок. І, як вже зазначила я у своїй промові, це буде 3% нашого ВВП. Ще з фундаментальних факторів є
у нас такі фактори, як зараз валюти всіх країн світу девальвують по відношенню к долару США. Нема таких валют, які не девальвують. Особисто ця девальвація спостерігається в країнах експортерів сировини. Як ми вже сказали, до цих країн у нас відносяться країни та також валюти країн СНД. Ви можете побачити, що зараз коїться із російським рублем, із тенге, із манатом азербайджанським, який, мабуть, є лідером серед падіння. І тому це ж країни, наші торговельні партнери. Ми не можемо, наша валюта не може ніяк не реагувати на таке, на те, що зараз проходить у світі. Можу також сказати, що водночас, як я вже це помітила і зараз ще хочу підкреслити, ці ризики можуть бути частково нівельовані іншими факторами, зокрема надходженням офіційного фінансування за програмою МВФ і наших всіх других програм і євробандів під гарантії американського уряду і гроші від Світового банку, від EBRD і інших наших міжнародних організацій, а також низькі ціни на енергоносії, як я вже ще раз підкреслюю, все це буде нівелювати. Я можу вам сказати, що я заздрю зараз Україні, що вона знаходиться під амбрелою допомоги міжнародних організацій. Тому що якщо ви поможете побачити, наші партнери торговельні з країн СНД не знаходяться під такою амбрелою. Тому ситуація з валютою таких стран визиває в нас більш зараз занепокоєння. І якщо ви бачили, вчора Азербайджан вже запросив Міжнародний валютний фонд прийти і почати з ними програму для стабілізації макроекономічної ситуації в країні. Він тільки започаткував ці переговори, а ми з вами знаходимося під програмою. Тому от наше перебування в Давосі, коли ми погодили всі такі технічні питання, да, і зараз ми чекаємо на те, що вже буде підписаний меморандум, і далі буде засідання Ради директорів і продовження нашої програми. Але я ще раз хочу наголосити, що при запровадженні нами курсу гнучкого нефіксованого курсу гривні ще в 2014 році Національний банк попереджав, що коливання курсу буде, тому що це невід'ємна складова режиму гнучкого курсу утворення. Курс визначається співвідношенням попиту і пропозиції, і ринок має реагувати на все це самостійно. При цьому завдання Національного банку не фіксувати обмінний курс, а знизити його надмірну волатильність і допомогти ринку знайти рівноважне значення курсу. Тепер я хочу зупинитися на ситуації на готівковому валютному ринку. Перш за все, я хочу підкреслити, що ви знаєте, що НБУ не може коментувати тільки легальний ринок готівкової валюти, який працює через банківські обмінні пункти та небанківські інституції, які мають відповідні ліцензії. Готівковий ринок завжди трохи вище за міжбанківський, який і є міжбанківський ринок, і є визначальним для курсу утворення у нашій країні. А тому на готівковому ринку, окрім чинників, які я вже зазначила до того, тому що це фундаментальні чинники, на готівковому ринку ще є додаткові чинники. Які ж це чинники? Їх три. Перш за все, і найважливіший чинник – це настрої населення. Другий чинник – це сезонний фактор, тому що дуже люблять зараз висмикувати, розказувати про горнолижні курорти а-ля Давос. Тому можу вам сказати, що сезонний чинник, тому що 10 святкових днів і дуже підвищуються платежі по картковим рахункам за кордоном. І банки закривають свої валютні позиції за допомогою купівлі валюти через міжбанківські обмінні пункти.
Так, ну, це теж чинник, сезонний чинник. Він не дуже такий великий, але він є. Більш того, сезонний чинник – це то, що пропозиція з початку року у січні місяці завжди нижче, ніж у інших місяцях року. Тому це теж сезонний, він більш фундаментальний, але це теж сезонний чинник. І ще чинник, який може оказувати таке преше на наш готівковий ринок, це надлишкова ліквідність, яка може бути пов'язана з соціальними виплатами. Як ви знаєте, наприкінці 2015 року було виплачено більш ніж 30 мільярдів гривень, 14 з яких були пенсії довчасні, які були виплачені за січень місяць. Це створило додаткову пропозицію грошей на готівковому ринку. Також було повернуто ПДВ теж на кінець року, що давало нам якісь такі надлишкову ліквідність і клієнтам, які могли це купувати на міжбанківському ринку. Тому Національний банк завжди виступає за те, щоб це кешфло, яке виходить у систему, завжди було прогнозовано, тому що це треба. Але ми, як Національний банк, ми так розуміли, що можуть бути такі виплати наприкінці цього року. І що ж робив Національний банк для запобігання цього? Крім валютних інтервенцій, для запобігання такої ситуації з надмірною волатильністю на валютному ринку, Національний банк впродовж цього року, ви знаєте, вилучав надлишкову ліквідність з банківської системи. Перш за все, Національний банк протягом цього року проводив дуже активну роботу з депозитними сертифікатами. Залишки на депозитних сертифікатах комерційних банків у Національному банку сягнули на кінець року більш ніж 80 мільярдів гривень. І це була спланована робота Національного банку. Да, і це була також наша монетарна політика і наша відсоткова ставка, про яку ми вам зараз доповідали. Для чого це вона робиться і як робота монетарна політика. Також Національний банк, як я вже зазначила, дуже активно над цим працює. І перш за все, мабуть, ніхто це не зрозумів, тому я ще раз хочу це наголосити. Ми підвищили норму резервування наприкінці минулого року. Тепер кумулятивний кореспондентський рахунок для дотримання обов'язкових резервів знаходиться в межах 40-41 мільярд. Замість 25-26 мільярдів на кінець останнього року. Для цього ми придбали розрахунки готівки в касах і банкоматах до обов'язкових резервів. Ви це пам'ятаєте останнього разу на нашій прес-конференції щодо монетарних питань. Ми вас про це попередили. Для чого ми це робили? Для зв'язування надлишкової ліквідності. Тому, якщо хтось каже, що це надлишкова ліквідність, і зараз кореспондентський рахунок Національному банку досяг 45 мільярдів, то це наші нові вимоги до обов'язкових резервів. Тому ці гроші будуть знаходитися на цих рахунках, тому що вони треба, для цього ми і підвищували цю норму. Також ми дуже активно працюємо над поверненням довгострокового рефінансування Національного банку. Тільки за минулий тиждень нам повернули 1,5 мільярдів гривень, і ми продовжуємо роботу у цьому напрямку. Тому що тільки за останній час, не минулого тижня, а мабуть з початку року або під кінець минулого року, ця сума складає більш ніж 4 мільярда. Це повернення Національному банку виданого рефінансування. Тому можу вам сказати, що ситуація в банківській системі в нас прогнозована і контрольована. НБУ і надалі буде запобігати надмірним коливанням курсу, пов'язаним з одномоментними дисбалансами попиту та пропозиції на ринку. Але НБУ ніколи не буде йти проти фундаментальних чинників у курсоутворенні.
Це щодо курсу. Також звертаю вашу увагу, що більш докладну інформацію про наші нові прогнози ви зможете дізнатися з нашого інфляційного звіту, який буде опубліковано 4 лютого. А наша наступна зустріч з питань монетарної політики відбудеться 3 березня цього року відповідно до затвердженого графіку.